8 в Україні. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Доба на сході країни минула без втрат. Російські бойовики дещо зменшили інтенсивність вогню. 42 обстріли за добу. Артилерії не застосовували. Натомість били з важких мінометів. Сьогодні від опівночі ворог атакував уже 7 разів. Здебільшого це провокативний вогонь, щоб викликати стрілянину у відповідь. Зараз, нагадаю, на Донбасі з візитом перебуває спецпредставник Держдепу США Курт Волкер. Під ворожими обстрілами напередодні опинилося Зайцеве, що під окупованою Горлівкою. У цьому селищі позиції військових та російських найманців розділяють лише десятки метрів. Як виживають люди на лінії вогню? У репортажі Ірини Баглай. Рядочок до рядочка. Кожен клаптик землі засіяний. Неподалік навіть теплички. Щодня Віра Григорівна не розгинається біля свого господарства. Пенсіонерці доводиться вирощувати овочі під кулями та снарядами російських найманців. Тиждень тому під час ворожого обстрілу її сусідка не встигла добігти до укриття. Жінку поранило прямо на городі. Ну, от стріляють, ми робимо. Не боїтесь? Боюсь. І дуже боюсь. А робити треба. А жити чим? За деревами, показує жінка, те, що залишилося від її з сестрою будинків. Та хата згорела, а це все розбили. От гараж був, його нету взагалі. Його взагалі нету, снесло все. Кухню теж все розбило і блоки вибило. Цей сарай розвалило отак на часті. Розбили сарай, вікна там в 4 будинках повилітали, дахи побиті. Ну, ведуть ефективний вогонь, але по місцевому населенню. А тут вже пролягає межа, що ділить село на дві частини – підконтрольну Україні та тимчасово окуповану. З нульової позиції теж видніються будинки, тільки вони давно вже не мирні. В цих домах розполагаються бойовики, оттуда ведуть спостереження. І точно так же працюють зі снайперських винтовок і з пулеметів. Спочатку працює пулемет, і під прикриттям пулемета починає працювати снайпер. Чуємо постріли, та це, виявляється, бойовики цілять не по наших позиціях. Підствольник працює. А куди вони стріляють? Між собою. У них дуже часто ротація йде, і вони щось там не виходять. Цю позицію російські найманці рясно поливали артилерійським вогнем. З самохідних артустановок випустили зо 20 снарядів по українських піхотинцях. Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Ігор Щепет. Новини телеканал Інтер із Донецької області. Не їхати до Росії на чемпіонат світу з футболу закликав українців міністр закордонних справ Павло Клімкін. Дипломат зазначив, що проти наших громадян гарантовані провокації, тож почуватися в безпеці українці не зможуть. Утриматися від поїздки раніше закликала й Держприкордонслужба. Постраждалих у ДТП в Білорусі дітей не можуть перевезти до України через стан їхнього здоров'я. У 2 підлітків він досі вкрай важкий, у 3 важкий, 1 дитина у стані середньої тяжкості. У Бреській лікарні школярі перебуватимуть щонайменше 2 тижні. Нагадаю, ДТП сталося 2 дні тому. Українська делегація поверталася з Польщі на Сумщину. Внаслідок зіткнення мікроавтобуса з навантажувачем 1 дитина загинула, 6 дістали травми. Контрабанду на 4 мільйони гривень виявили на Волині. Через митний пост «Ягодин» зловмисники намагалися провезти з Польщі до України джинсовий одяг китайських виробників. Транспорт і товар правоохоронці наразі вилучили, усі обставини встановлюють. Аварійний дах і фасад, що руйнується на очах. Ось уже 6-й рік у селі Недобоївці на Буковині чекають нову школу. Діти вчаться в жахливих умовах, а директор щодня в прямому сенсі молиться, аби шматок стіни чи стелі не наробив лиха. Ольга Паламарюк продовжить. Невелика шафа замість підсобки. Тут, на трухлявих полицях, учителька географії Лідія Пантелеївна зберігає карти та підручники. Кліматичні пояси, народи світу, технічні культури. Багато немає в нас. Це карти, які ми ще отримували, хто знає коли. Нам нічого не дають. Аби хоч якось умістити всіх учнів, парти довелось з'єднати. Ми не можемо якось так, щоб пройти отак. Подивитися, підійти до дитини. У жахливому стані чи не кожен кабінет. Ось у цій майстерні калюжі просто на підлозі, на стінах пліснява. Така ж ситуація і в їдальні. Аварійний фасад. Ну, от оце все нам треба, це все відвалити. От, бо воно вже вилізло наружу, от шов.
Ну, там вже всередині пусте. Якби не старе дерев'яне перекриття, стіни давно б завалились, каже директор. Як тане сніг, я просто-напросто дякую Господа Бога, що зима закінчилася, і далі якось ми знову до слідуючої зими можемо пережити. Ремонт школи – клопіт батьків і директора. Чиновники лише відмахуються. Люстри, лампи – це все. Що нам треба? Ми самі все, на все згідні. Лиш би нам держава трошки підтримала. Не що нам хтось скаже. Самі батьки, хоча для своїх дітей. Учителі і батьки куди тільки не зверталися по допомогу. Ось на цьому місці ще у 2012-му обіцяли звести нову школу. Тоді навіть пам'ятний знак встановили, а з бюджету виділили 1 000 000 гривень. Однак спромоглися лише котлован вирити під майбутній фундамент. Далі котловану роботи не пішли. І на цей рік будівництво не в планах. Даний об'єкт у нас не був запропонований конкурсною комісією, тобто він не пройшов відбір. В цьому році у нас практично сформований перелік, який фінансується з Державного фонду регіонального розвитку. Чиновники від освіти не проти спорудження нової школи, але все впирається у відсутність коштів. І розмірковуючи, не переселити учнів до профтехліцею у сусіднє село. Та поки чиновники думають, діти і далі навчаються в аварійній школі. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. Провладна судова реформа не наблизила справедливість до простих людей. На цьому наголошують у радикальній партії. Там заявляють, що реальна реформа – це звільнення всіх суддів і прокурорів та призначення нових на прозорих конкурсах. Я борюсь за справедливість, щоб для кожного українця була правда і справедливість судді. І щоб кожен українець міг там знайти без грошей ту правду. Де правда в судах для простих людей? Нема. Не обманюйте людей вашими судовими реформами. Розігнати всіх до бісової матері. Прокурорів, суддів набрати нових. Кількість палестинців, загиблих унаслідок сутичок з ізраїльськими силовиками в секторі Гази, зросла до 58. Понад 2,5 тисячі постраждали, про це повідомило палестинське Міноохорони здоров'я. Ескалацію конфлікту в регіоні спричинило відкриття американського посольства в Єрусалимі напередодні. Від самого ранку тисячі палестинців сходилися до кордону з Ізраїлем у секторі Гази. Вони палили шини і жбурляли в бік лінії розмежування каміння та пляшки із займистою сумішю. У відповідь ізраїльська армія відкрила вогонь. Посольство США з Тель-Авіва перенесли після визнання Дональдом Трампом Єрусалима столицею Ізраїлю торік у грудні. Це рішення обурило палестинців, адже вони прагнуть зробити східну частину міста майбутньою столицею власної держави. Після сутичок у секторі Гази Туреччина відкликала послів зі США та Ізраїлю. За словами президента країни Реджепа Таїпа Ердогана, з дипломатами проведуть консультації. Турецький лідер оголосив триденну жалобу за загиблими, а також скликав надзвичайний саміт Організації ісламського співробітництва. Через загострення ситуації сьогодні екстрено збирають і Радбез ООН. Учорашні сутички у секторі Гази стали наймасштабнішими за останні 4 роки. Літак китайських авіаліній під час польоту втратив лобове скло. Інцидент стався у кабіні пілотів, коли пасажирський лайнер долав 9-й кілометр висоти. Попри проблеми з блоком керування, екіпажу вдалося екстрено сісти. Дві людини зазнали незначних травм. Історичний рекорд. 7 найвищих вершин світу за 112 днів підкорив австралійський альпініст. Напередодні Стів Плейн завершив своє останнє сходження на Еверест і став найшвидшим серед тих, кому вдалося побувати на найвищих піках усіх 7 континентів. Окрім Евересту, у списку Плейна Вінсон в Антарктиді, Анконкагуа у Південній Америці, Кіліманджаро в Африці, піраміда Карстенса на острові Нова Гвінея, Ельбрус у Росії і Дена на Алясці. Тель-Авів відсвяткував перемогу на Євробаченні. 25-річна співачка Нетта Барзілай виступила з піснею «Іграшка» на головній площі міста. Привітати її прийшли тисячі фанатів. Завдяки Нетті наступне Євробачення відбудеться в Ізраїлі уперше за 20 років. Дівчина була фавориткою цьогорічного конкурсу, і букмекери від самого початку пророкували їй перемогу. Ми прийшли сьогодні потішитися за Ізраїль. Ми дуже щасливі. Останнім часом у нас мало причин для радості. Тому ми задоволені, що Нетта виборола для нас таку честь. Вона чудова. Ми не сумнівалися, що вона переможе. Поки що все. Більше новин буде о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.